Все по 20. Саме так звучить концепція податкової реформи від Мінфіну. В її основу лягла уніфікація ставок основних податків – ПДВ, єдиного соціального внеску, податку на доходи фізичних осіб та податку на прибуток. За однакової ставки всі перебувають у рівних умовах. Немає сенсу для оптимізації однієї ставки за рахунок іншої. В свою чергу, профільний комітет ВР в альтернативному проєкті реформи заклав істотне ж зниження ставок. Був і третій варіант – об'єднана концепція громадських організацій. Утім, на її засіданні Національної ради реформ не розглядали. Трішки радикальнішу версію того, що уряд запропонував зараз. Ми це пропонували рік тому разом з новою країною, з іншими громадськими організаціями. Прем'єр-міністр це навіть не захотів ставити порядок денний тоді. Він повністю поклався на той час навіть не на Міністерство фінансів, а на Державну фіскальну службу. Ну і ми втратили рік в результаті, тому що покійний Каха Бендукідзе абсолютно правильно говорив, половинчатые меры не работают. Я проти компромісів. Треба брати одну концепцію. І якщо це урядова, хай буде урядова, давайте попробуємо ще раз урядову. Отже, податок на додану вартість. Концепція комітету передбачає зниження ставки з 20 до 15%. В той же час Мінфін залишає її без змін. Експерти вважають, що пропозиція комітету не вирішить проблеми фіктивного ПДВ та податкових ям. Але ПДВ майже на третину формує бюджет. Утім, згідно домовленостей з Євросоюзом, Україна має уніфікувати правила справлянь певних податків до правил європейських директив. Приміром, ставка ПДВ не може бути меншою 15%, але дозволяється на соціально значущі товари ставити знижену ставку податку не менше 5%. Податок на додану вартість – це, знаєте, це політична позиція. Тобто, якщо ви хочете підтримувати незаможних людей, то уніфікована ставка не може бути апріорі. Має бути маленька ставочка на товари, без яких людина не проживе просто. І тому я б радив знову таки взяти директиву 112, там є три базових ставки, 0 – експорт, мінімум 5% на соціалку і не більше 20%. 5% загальна ставка. Реформирование системы налога на добавленную стоимость, оно должно занять гораздо больше времени. И просто так сказать, что мы там берем, отменяем или оставляем, наверное, этого мало. И в моем понимании налог на добавленную стоимость оставят на несколько более поздний период рассмотрения. Податок на прибуток. Його чинна ставка – 18%. Комітет пропонує знизити її на 3%, а Мінфін – на 2 підняти. Додатково комітет пропонує відмовитися від авансованих платежів та оподаткування реінвестицій. Останнє, безумовно, позитив. Однак жодна з пропозицій, на думку фахівців, не вирішує проблеми корпоративного сектора повністю. Адже єдиний інвест-ресурс сьогодні – це прибуток компанії. Зовнішніх інвестицій не буде, поки триває війна. Внутрішні кредити занадто дорогі. Відтак альтернативою може стати податок на розділений прибуток, застосування якого пропонують громадські організації. Підприємства створюються, власне кажучи, задля того, аби власники отримували прибутки. Вони мають повне право ці прибутки розподіляти, і вони це роблять. Але це буде обкладено помірним податком. Дуже помірним, тому що воно має бути конкурентним з такою самою виплатою дивідендів десь на Кіпрі чи в інших офшорах. Перевірки при цьому не те, що не обов'язкові, а вони просто будуть заборонені. З одної сторони, можна сказати, що Мінфін, наверное, заведомо завищає ставку того ж налогу на прибіль, щоб було чим торгуватися, щоб було чим договоритися. Я не думаю, що будуть повищати налог на прибіль, тому що це визове масу протесту. В лучшому випадку його понизять до 15%, в худшому випадку його ставлять на рівні існуючого 18%. Оподаткування праці в Україні – одні з найвищих в світі. Примітно, Мінфін та комітет у цьому питанні солідарні. Обидві концепції припускають зниження навантаження на фонд оплати праці. Стосовно податку на доходи фізичних осіб або прибутковий податок, уряд пропонує підвищити ставку з 15 до 20%, але стягувати податок з різниці між мінімальною і реальною зарплатнею. Натомість комітет ВР пропонує оподаткувати зарплатню за ставкою 10%, але з першої копійки. Мотивує тим, що багато компаній платять в конвертах, а де юре показують, що виплачується мінімальна зарплатня, яка не оподатковується. Мені видається, що це знову таки
Це політичне питання. Соціально це неправильно, оскільки якщо є такий соціальний норматив, як МЗП, він має бути у вас на руках, а не бути, ну, зрозуміло, оподаткований якимись там ставками хоч 5%. Інша справа, як боротися з ухиленням від сплати заробітних плат в чисту, в білу. Єдиний соціальний внесок у моделі Міністерства фінансів знижується із середнього значення 41% до 20%. Скасовуються також відсотки, які платяться із коштів робітника, що значно спрощує адміністрування. Мета – перейти від двох ставок у 2016 році до єдиного податку за ставкою 20% у 2018 році. Бізнес виграє, а працівник нічого не втрачає. Радикальніше не можна, пояснила Наталія Єресько, бо кожен відсоток ЄСВ означає втрату пенсійним фондом 5 мільярдів гривень. Концепція депутатів також передбачає об'єднання ЄСВ працівника і роботодавця і ставку на рівні 20%. Однак подальшого об'єднання ЄСВ з ПДФО не відбудеться. Реформа – це те, що передбачає зміну відносин. Те, що пропонує Кабмін, якщо брати з цієї точки зору, це не є реформа, бо воно не пропонує зміну відносин насправді. І в такому разі вже реформою треба було б називати ті закони, які були прийняті напередодні цього року, де було закладено, що з 2016 року в нас застосовується коефіцієнт 0,6. Є пропозиції по ЄСВ взагалі його не брати, а фінансувати за рахунок бюджету пенсійний фонд. Отут дуже важка ситуація. Про ЄСВ можна говорити лише тоді, коли буде зрозуміле майбутнє пенсійної системи в Україні. За оцінками фахівців, пропозиція Мінфіну не є радикальною реформою. Це деяке удосконалення існуючої системи спрощення адміністрування. Комітет, безумовно, пропонує більш радикальні рішення. Ставки знижуються істотно. Але чим компенсувати імовірність істотного дефіциту бюджету не пропонується. Варіант громадських організацій мав би більшу вагу в постмайданному 2014 році, аніж сьогодні. Адже громадянське суспільство – це зручна річ для приходу до влади. Але дуже незручна, коли вимагає справжніх реформ. І буде те, що ми, ну, надіємося на те, що ми бачимо в Польщі, на те, що ми особливо бачимо в Грузії. Тобто в 4 рази збільшення державного бюджету. В рази. Тобто не на відсотки, які надіється Міністерство фінансів, а в рази. Тобто для того, щоб зростання було, мало поміняти податкову систему. Це необхідна умова, але недостатня. Достатньою умовою було би, як я вже сказав, дерегуляція, спрощення ведення бізнесу, демонополізація, боротьба з корупцією. Податкову реформу чекають з нетерпінням. Утім, не можна поспішати і нехтувати принциповими поправками і уточненнями, як це було з податковим кодексом, ухвалення якого призвело до податкового майдану. Міністр Наталія Яресько заявила, що бюджет на 2016 рік ще буде розроблятися на старій податковій системі. І нехай її колега Айварас Абромавичус порівнює розробку податкової реформи з одруженням. Мовляв, колись треба наважитися і зробити це рішуче. Відомо одне – шанс на щасливе життя треба готувати свідомо.